попросився у вбиральню, а вже звідти вийшов із ножем в руках. Цей випадок трапився 5 лютого ввечері у одному із закладів харчування, який знаходиться у центрі Рівного. Близько 9 години вечора він зайшов до нас у заклад, тримав ножик за спиною, при тому дуже пильно розглядував усіх гостей і просто проходив по залу. Загалом то це дуже злякало наших гостей, всі бачили, що в нього ніж в руках. Людина, типу, я б не сказала, що він був досить п'яний, він чітко реагував, він впевнено ходив, пересувався, але якби це людина з ножом в руках. Це страшно. Чоловік, який згодом дістав холодну зброю, не викликав жодних підозр, поводився адекватно, ніщо не свідчило й про те, що він може бути п'яним. Він зайшов спокійно, адекватно, запитав, де знаходиться вбиральня, на що ми йому відповіли, де знаходиться, і вже звідти він вийшов з ножем в руках. Ми це помітили, гості відреагували на це. Від побаченого працівники оторопіли. Ніхто не міг передбачити, на що здатен чоловік, адже в будь-який момент він міг застосувати ніж. На щастя, переважна більшість відвідувачів на той момент були чоловіки, які вже згодом і затримали підозрілого. Ще до приїзду поліції небезпечного чоловіка самостійно обезброїли рівняни. Ніхто із персоналу та відвідувачів закладу не постраждав. Багато гостей, чоловіків побігало на вулицю, і там же вони біля зупинки вирішували ці питання з ним. Вже згодом затриманого перевірили на стан алкогольного сп'яніння. За результатами освідування у його крові виявили 1,13 проміле. За фактом цієї події патрульні не складали жодних матеріалів. На щастя, ця історія закінчилася без летальних наслідків, адже підозрілого чоловіка затримали на місці. Невідомо, куди він попрямував би далі, а тим паче, чи не захотів би випробувати холодну зброю на комусь із відвідувачів у наступному закладі. Дарія Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.